Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. 11 нових випадків захворювання на COVID-19 за вчорашній день зареєстрували на Тернопільщині. З них 50-річна держслужбовиця із Заліщиків, 8 медиків із Монастириського району, а також мати з дитиною. Про це розповіла головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. За її словами, зараз епідеміологи відстежують коло їхніх контактів. Один випадок – це є житель міста Заліщики, все решта – жителі Монастирського району. Вирішувати на самоізоляції чи в госпіталь – це буде вирішувати сімейний лікар від стану здоров'я. 10, що з Монастириська? Вони поки що на самоізоляції і також буде вирішувати це питання, тому що наказ Міністерства охорони здоров'я не забороняє перебувати на самоізоляції під час лікування. Якщо легкий перебіг, людина може бути на самоізоляції і бути просто не поширювати інфекцію довкола себе. Є мама з дитиною, а решта медики. Джерело інфекції було на похороні. Роботи в епідеміологів і в сімейних лікарів є дуже багато. Тобто ми розширюємо коло контактів. В епідеміології є такі поняття – близькі контакти і дальні контакти. Спочатку ми обстежуємо близькі контакти, які були в безпосередньому контакті, а далі розширюємо дальні контакти. Контактних по Монастирському районі дуже багато. Як родичів, так і сусідів, так просто близьких знайомих. І буквально вчора в нас поступило 70 проб біоматеріалу. Матеріали на обстеження, серед них, напевно, звичайно, є і родичі. Зараз будемо розбиратися, хто по контакту. Як повідомив начальник міського відділу охорони здоров'я Василь Данчак, стан 11-річної дитини середньоважкий з позитивною динамікою. Пневмонії в неї немає. В такому ж стані й мати. Вона разом з дитиною перебуває в окремому боксі інфекційного відділення Тернопільської міської дитячої лікарні. Сьогодні під час онлайн-засідання оперативного штабу для боротьби з коронавірусом епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев повідомив, що під час дослідження всіх аналізів хворих на коронавірус людей медики встановили, що медична працівниця з Монастирського району захворіла першою. Це було 12 березня. 13 березня захворів священник із Заліщик та 14 березня захворів 68-річний чоловік із села Ковалівка Монастирського району, який 25 березня помер. За словами Оксани Чайчук, загалом на Тернопільщині було 78 підозр на коронавірус, 47 з них спростували, у 26 людей діагностували коронавірус, 5 ще досліджують. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 13 годину на коронавірус захворіли 542 788 людей в 176 країнах світу. Видужили 124 351 людина, померли 24 354 особи. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 80 589 осіб. Там видужили 10 361 людина, померли 8 215 людей. В Україні 219 лабораторно підтверджено випадків COVID-19, з них 5 летальних, 4 пацієнти з Чернівців одужали. Про це повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Загалом, як розповів Віктор Ляшко, коронавірус лабораторно підтвердили в таких областях. По одному випадку у Закарпатській, Луганській та Херсонській, 2 випадки, один з них летальний, у Житомирській, по 3 випадки у Дніпропетровській та Львівській областях, 4 випадки в Одеській, 5 у Вінницькій, 8 у Запорізькій, 9 у Рівненській, 24, 2 з них летальні – Івано-Франківській, 26, 1 з них летальний – у Тернопільській, 32 – в Київській, 47, 1 з них летальний – у Чернівецькій та 47 випадків у місті Київ. Рятувальники, які працюють у Монастириському районі, зробили експрес-тести на коронавірус. Під час перевірки позитивних результатів на COVID-19 не виявили. Про це повідомила речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. За її словами, робили тести тому, що рятувальники разом із медиками працюють у зоні ризику та надають допомогу населенню. Це оповіщення людей, санітарна обробка вулиць, дезінфекція лікарень, церков, продуктових магазинів, сільських рад, автозаправок та автомобілів швидкої допомоги, в яких перевозять хворих на коронавірус. Рятувальники працюють у захисних костюмах, рукавицях і масках, каже Ірина Крупа. Після роботи вони проходять дезінфекцію, обробляють техніку. Тести, за словами Ірини Крупи, пожежно-рятувальна служба області отримала від облдержадміністрації.
42 автомобілі екстреної медичної допомоги отримала Тернопільська область. 28 з них поїдуть в райони, 14 будуть в Тернополі, розповів голова обласної ради Віктор Овчарук. Два автомобілі спеціалізовані, їх використовуватимуть для перевезення пацієнтів до Києва. За словами Віктора Овчарука, на придбання автомобілів витратили 106 мільйонів гривень, 26 мільйонів гривень з обласного бюджету, 80 – з державного. За принципом, по кількості населення дивилися і по кількості бригад. Наприклад, якщо Чортків має, наприклад, 6 бригад, значить відповідно. Якщо Підгайці мають 2 бригади, то відповідно вони один автомобіль отримали, і вони мають, наприклад, Пежо ще, то буде достатньо якраз їм. Щоб розподілити автомобілі, треба було проплатити пенсійний збір, а це біля 4 мільйонів, тому сесія обласної ради мусила виділити кошти такі, ну і зареєструвати. Після проплати пенсійного збору йде реєстрація автомобілів. От, і коли весь механізм зроблений був, то ми якраз і ще вчора ми застрахували ці всі машини. Машини придбали в грудні 2019 року. Це пілотний проєкт по співфінансуванню «Сільська медицина 2.0», каже Віктор Овчарук. Двоє тернополян добровольчо-українського корпусу правого сектору поїхали в Авдіївську Донецької області. Там вони воюватимуть 2 місяці. Один хлопець на передову відправляється вперше, розповів командир 6-ї резервної сотні ДУКу Сергій Коновал. На театральному майдані отець Олег Сковерський благословив бійців. Тобто вона свій вклад любові до ближніх, до незважаючи на те, що карантин війда продовжується, відбувається все одно бої. Ворог працює, відповідно, треба зараз на підсилення наших хлопців відправити. От їдуть вони до Давінчі, до другого Давінчі, Авдіївку, де будуть виконувати поставлені їм задачі. От надіюся, що все пройде благополучно і невдовзі вони приїдуть назад. За словами Сергія Коновала, зараз на сході України воюють 15 тернополян. Ротація бійців добровольчо-українського корпусу відбувається з 2014 року кожних 2 місяці, каже Сергій Коновал. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня та ситуацію з коронавірусом в області та Україні дивіться о 17-й годині.